Тернопільщину облетіла звістка про те, що поляки будуть відновлювати Червоногородський замок поблизу села Нирків Заліщицького району та костел Святого Станіслава, що у Заліщиках, за власні 10 мільйонів доларів. Іноземці зацікавилися замком і костелом, тому що останнім ними володів польський шляхтич Кароль Понінський. Зараз історичні пам'ятки на межі знищення. Тож, дбаючи про сучасний стан будівель, інвестори хочуть відновити польські пам'ятки. Ситуацію коментує начальник відділу охорони культурної спадщини Департаменту культури облдержадміністрації Ярослав Пелехатий. Ініціативу Заліщицької районної державної адміністрації, чи вона турбується про те, щоб зберегти пам'ятку Червоногородський замок від руйнування, але про те, що така акція відбувається, ми дізналися просто з інтернету. Такі дії повинні відбуватися, звичайно, в правовому полі. Багато речей я бачу, що вони ще чи не знають, чи не враховують. Червоногородський замок має свого власника. Не потрібно шукати власників десь в Польщі і обіцяти щось людям, тому що українське законодавство не передбачає повернення замків чи майна колишнім його власникам. І це просто даремна трата часу на пошуки і обіцянки людям, яких неможливо потім буде в подальшому здійснити, тому що якщо неможливо це законодавчо, то не треба ускладнювати ще ці якісь обіцянками чи шукати людей. То на вашу думку, вкладуть тих 10 мільйонів чи не вкладуть? Чи це просто такий інформаційний привід і новина? Є відповідні канали, як це все повинно відбуватися. По інших пам'ятках ми співпрацюємо з Міністерством культури Польщі, з консульством, з посольством Польщі. А зараз до вас ніхто не звертався? З цього питання і по цій пам'яті ніхто не звертався.